І далі повідомлення з-за кордону. Почнімо з катастрофи. В Італії зійшов із рейок пасажирський потяг. Це сталося вранці поблизу станції П'ютелло. Це за 40 кілометрів від Мілана. Загинули троє людей, близько сотні травмовані. З них щонайменше 10 у важкому стані. На місце аварії, окрім медиків, прибули бригади рятувальників. Вони намагаються витягти пасажирів, які залишилися усередині понівечених вагонів. Причини інциденту з'ясовують.